Кіровоградський п'єдестал пошани. У спортивному залі 35-ї школи одночасно провели два турніри з єдиноборств. Кращих визначали учасники відкритих чемпіонатів – міста стайського боксу та області з кікбоксингу. Ці види спорту близькі за правилами проведення боїв, але є відмінності, каже головний суддя змагань Дмитро Поляченко. В тайском боксе, да, есть постепенная подготовка в самих занятиях, но если человек выходит в ринг, то он либо выходит в ринг, либо его туда не выпускают. То есть либо он может драться, либо он еще в процессе подготовки. То есть там все конкретно. И в кикбоксинге отношение более спортивное. В тайському боксі уділяється увагу більше ще на традиції. Учасниками турнірів стали біля 100 бійців з клубів Кіровограда, Дніпропетровська, Полтави, Кременчука та Ілічівська. Ми приїжджаємо, ну, зараз останній раз були 2 роки тому. А так, в принципі, постійно приїжджали, так як ми співпрацюємо з клубом України, проводимо бої поки один і по тайському боксу. Кіровоград представляли вихованці 3 клубів – України, кікфайтера та воїна. Уровень очень сильный, потому что мы работаем уже не первый год. На базе этой школы мы работаем только больше 4 лет. До этого занимались люди в других залах. Соревнования проводятся, где они тестируют свои возможности в зале каждый день. Поэтому уровень очень высокий. На таких змаганнях на перший план виходить підготовка спортсмена, говорить багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу Андрій Карнаух. В зависимости, как ты сам к ним подготовишься, какова у тебе фізична підготовка, як ти морально підготовишся, ну, від цього більше і залежить. Переможець українських змагань став першим і на чемпіонаті області. З допомогою наставника Дмитра Анатолійовича, з допомогою підготовки к соревнованиям, обласним чемпіонатам, які, ну, готують мене к виїздам на Україну, благодаря цьому удається побіждати. У загальному заліку найбільше золотих медалей – 10 – завоювали вихованці клубу «Україна». На 2-му місці – команда клубу «Воїн». 3-й розділили бійці з кікфайтера та гості із Кременчука. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.